Венчует нас каждый коридор своим домом, своим обходом, чтобы были такі честні, величні в Божий коридор. Від Божої ради, всей громади панів кольників. Дай вам Боже, подаруй вам Боже, загороду коров, кошеро овец, забій коней, пасіку бджіл, чтобы Бог допоміг вам другого року дочекати, а ви могли на Божу церкву давати, не в вас всі. Відчуємо честь, здоров'я, Боже! До обдарування колядників запрошуємо голову Білоберізької сільської ради Дмитра Івановича Іванюка.